На Полтавщині за перший місяць, як в Україні працює ринок землі, вже склали 331 земельну угоду. Тобто 14% від площі області вже продали. В Україні вже зареєстровано трохи менше, ніж 3 тисячі земельних угод правочинів, загальною площею більше, ніж 5 тисяч гектарів. І от що цікаво, Полтавщина серед лідерів найбільше за площею. Було заключено угод майже 740 гектарів. Коли фермери хочуть придбати землю, з першого разу їм це не завжди вдається. І хотіли б придбати, але не можуть придбати земельну ділянку в зв'язку з тим, що нотаріуси не до кінця ще розібралися із законодавством і не мають зовсім єдиної бази, де могли б проаналізувати, скільки є у власності тієї чи іншої людини землі. Ми на сьогоднішній день ведемо переговори вже з деякими продавцями, постійно і до відкриття ринку землі на сьогоднішній день надходили і надходять запити від пайовиків, від людей, які з тих чи інших причин хочуть продати свою земельну ділянку. При продажі земельної ділянки власнику необхідно сплатити 6,5% податку від вартості землі, тому деякі землевласники продавати свої паї не поспішають. Землю продавати не желательно. Хай останеться вона нашим дітям, хай на ній діти роблять. Ми робили, діти пускай роблять. Земельний пай я б не продавав би, тому що земельний пай – це якийсь поганий, нестабільний прибуток. У мене в оренду зданий пай земельний. До 2024 року купити землю можуть тільки громадяни України. Однак не більше 100 гектарів в одні руки. Полтавське телебачення, ПТВ.